Так, є там перший грибочок. Гарний. Ну то можна тут розвідувати. Знайшов. Знайшов ще грибочка. О, вже все. Вже зігнив. Ось така красота тут росте. Білий чи не білий? Білий. Так, там ще один є. Так, цей вже згнив. І цей вже згнив. Я буду дивитися ще щось. Я маленький. Ой, які три гарні кучі. І ще один. Є ще один. Треба подивитися, файн. Бо тут двох знайшов, і там у вас п'ять знайшов, і от тепер ще одного знайшов. На самій дорозі виріс. Гарний. Комарі зажирають. Але це всі старі переважно. І засохлі. О, цей гарний. Цей гарний. А? Такі гарні два купи. Ага. Прямо на дорозі гриб.
засох уже. Сухулись. Давай я лисички. Олесень. А і там є. Бач. Я й молодий недалеко від того старого. Такий малесенький, красивий. Нема більш. Нема. Я зараз я стою, так? Вже старий. Старий, кажу вже. Молодого рядом не побачу. Так, молодий. А, то це. То від березник. Не білий. А, під березник.